Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про ситуацію на дорогах Дніпропетровщини та безпеку дітей у вересні. В гостях нашої студії – пресофіцерка управління патрульної поліції в Дніпропетровській області Людмила Копиленко та начальниця відділу зв'язків із громадськістю управління патрульної поліції в Дніпропетровській області Наталія Очеретяна. Вітаю вас. Вітаю. Пані Людмило, розкажіть, будь ласка, як же змінилася ситуація на дорогах міста з початком вересня? В той заторів точно побільшало чи багато порушників? Давайте розкажу вам загалом про аварійну ситуацію з початку року. Так, у нас кількість ДТП з початку року зростає, на жаль. Якщо це дивиться за кількістю ДТП у порівнянні з минулим роком, є збільшення. Але все ж таки можемо сказати, що це не ті цифри, що були до повномасштабних воєнних дій. На жаль, на понад 30% у нас зросла кількість ДТП із потерпілими. З початку року у таких ДТП у нас загинуло в області 187 осіб. Це на 15% більше, ніж за аналогічний період минулого року. Також мушу сказати, що у нас піковий період аварійності цього року припав за такими попередніми підрахунками. В кінці року це буде вже точніше підведено на червень місяць і на липень місяць. Зараз трошки в серпні було зменшено, а вересень у нас ще не закінчився, тож будемо чекати підрахунків, як буде там вже вималюється картина повністю. Гаряча літня пора для ДТП. Так, було так, як не дивно, у нас в липні, в червні було найбільше загиблих. Основними причинами, чому у нас так все це трапляється, причини постійні, ми кажемо про це постійно, вони розповсюджені, це перевищення безпечної швидкості руху, майже 50% ДТП з постраждалими, це саме Через перевищення швидкості, безпечної швидкості руху. Це 673 автопригоди було. Також серед порушення правил маневрування 274 ДТП, порушення правил проїзду пішохідних переходів 97 ДТП і порушення правил проїзду перехресть 118 ДТП і навіть перехід у невстановленому місці це 45 ДТП. Через перевищення безпечної швидкості руху у таких ДТП загинуло на 115 осіб і понад 780 були травмовані. Що стосується пішоходів, тож ми фіксуємо такі ДТП, як ми кажемо, що перехід у невстановленому місці, це було 45 ДТП. Загалом це 29% від загальної кількості ДТП із постраждалими. Загинула 71 особа і 356 травмовані. Це от за оцей період 8 місяців ми підбили такі підсумки. Пані Людмила, Дніпропетровська область, вона серед лідерів, на жаль, по кількості ДТП, якщо порівнювати з іншими регіонами. Чому в нас саме така ситуація з дорожньо-транспортними пригодами? Дивіться, чому така? В принципі, у нас місто-мільйонник, дуже багато переселенців, переїжджало багато людей. Ми прикордонний до регіону, де відбуваються військові дії. Прифронтова у нас зона, також великий рух. І, звичайно, це все впливає. Це все дуже впливає. Звичайно, у нас буде більше ДТП, ніж, скажімо, в Тернопільській області. Так, звісно. Дякую. Пані Наталю, два запитання. Ми почули статистику по ДТП і певні, що в ДТП часто страждають діти. Як часто вони потрапляють у дорожньо-транспортні пригоди? Якщо ми говоримо про статистику стосовно дітей, то всього було за поточний рік 264 дорожньо-транспортні пригоди за участі дитини. З них, коли постраждали діти, 208, тоді, коли в минулому році за звітний період було 120 в даний місяць. Травмовано дітей 233 особи, а в минулому році 130, тобто ми бачимо збільшення так само. І загинуло за цей рік уже 5 дітей, тоді, коли в минулому році двоє. І, на жаль, статистика говорить, що понад 50% дітей травмовано більше, ніж звітний період минулого року, але здається, що все ж таки
наші водії забули, що у нас на дорогах є діти, і треба бути більш пильними, уважними, бачимо пішохідний перехід, пригальмовувати, пропускати, давати дорогу пішоходам, тому що статистика говорить, що найчастіше діти страждають, отримують травми на пішохідних переходах або в його межах. Тобто ось це є такою печальною традицією. Хоча ж є дорожні знаки, так, абсолютно. То діти, вступи дорогу дітям і на транспорті, і перед переходами, але водії не дуже уважні та обачні, на так, жаль. Так. Про роботу патрульних на лінії, камери автофіксації та трукам. Пані Людмило, вам слово. Як патрульна поліція працює над зниженням ДТП саме в нас? Намагаємося працювати краще, намагаємося робити все, що від нас залежить. І от дивіться, коли патрульні працюють на лінії, передусім це стосується, як водії дотримуються правил дорожнього руху. За цим обов'язково слідкують і слідкуємо, аби на дорогах не було водіїв нетверезих і аби водії не перевищували безпечну швидкість, встановлену швидкість в місті. У нас, нагадаю, це 50 км на годину і є ділянки, де можна 70 км на годину. Працюють екіпажі з приладом трукам, який вимірює, з якою швидкістю рухається водій автомобіля. І ще у нас є дві камери автофотофіксації, одна встановлена на набережній Перемоги і на набережній Заводській. Патрульні в інших місцях, на інших ділянках, це, звичайно, працюють з приладами трукам. З початку року притягнули до відповідальності водіїв-порушників, які перевищили безпечну швидкість, встановлену швидкість. Це у нас було таких 7600 водіїв, їх притягнули до відповідальності. Також притягуємо до відповідальності і пішоходів, тому що є у нас категорія населення, які постійно порушують, і це більше доросла категорія, ніж діти. От що можу сказати, що ми діти більш навчені, більш навчені, наші шкільні офіцери працюють добре, тобто порушників дітей значно менше, а от порушників взагалі немає, можна сказати, а водіїв порушників значно більше. І людей, які порушують правила дорожнього руху, не переходять дорогу в встановленому місці, ігнорують, і заборонені сигнали світлофору, то їх також притягуємо до відповідальності. З початку року таких людей було 3754. От на них склали постанови за частиною першої статті 127. От. Понад 3 тисячі пішоходів, не лише на водіях, так, відповідальні так, за ДТП, звичайно, а дійсно пішоходи, звичайно, проводимо постійно. Тобто штрафи складаються не з метою просто накласти цей штраф 255 гривень у вигляді покарання. Це превентивна діяльність для того, щоб люди розуміли, що це є порушенням, так робити не можна. А як фіксують взагалі пішоходів? Це якщо патруль поряд чергує, чи це по камерам потім відстежується? Ні, патруль чергує, виявляє, тобто патруль пересувається по місці, в кожному районі є екіпажі, які бачать, виявляють, є піші патрулі, які також виходять і слідкують, як люди дотримуються. Дякую. Пані Наталі, як працюють шкільні офіцери в цьому напрямку, саме над зниженням ДТП взагалі і від яких страждають діти? Профілактична робота дорожньо-транспортних пригод – це наш головний, основний напрямок, тому що наша задача – зменшити кількість дорожньо-транспортних пригод і попередити їх. Перш за все, поліцейські проводять профілактичну роботу з учнями навчальних закладів, як очно, так і дистанційно. І на вулицях міста спілкування з водіями, учасниками, безпосередньо учасниками дорожнього руху щодо неухильного дотримання правил дорожнього руху, про перевезення пасажирів, використовуючи пасивні засоби безпеки, ремені безпеки. Коли ми говоримо про дітей, то перевезення їх в утримуючих кріслах, так, обов'язково пристебнутими в бустерах, автокріслах дитячих. Говоримо про необхідність використовувати світлоповертальні прилади, пристрої,
флікери, наліпки, жилети, що завгодно у темну пору доби, аби бути помітними на дорозі і не стати учасником дорожньо-транспортної пригоди, звичайно. З дітьми ми також майстер-класи проводимо по виготовленню світлоповертальних елементів. Раніше це було в загальноосвітніх навчальних закладах, зараз на платформах громадських організацій ми виконуємо такі майстер-класи. І також проводимо заходи по роздачі флікерів просто населенню, щоб вони були помітні в темну пору доби, не тільки дітям, але й дорослим в тому числі. І, звичайно, реагуємо на запити, які ось нещодавно надійшов, що небайдужий громадянин прохає провести профілактичну роботу поруч з однією зі шкіл. Екіпаж виїхав, відпрацювали як водіїв, які там постійно в цей час рухаються, привозять дітей до школи, забирають їх звідти, щоб були уважними, дотримувалися правил дорожнього руху неухильно. І, звичайно, прямо практично вчили дітей переходити дорогу правильно, що теж є результативно. Так, ну ми знаємо, що зараз діти, освітній процес є і на очному, і на дистанційному формі навчання. От ця робота, як вона поєднується, як відбувається, яка тематика взагалі занять? Ми працюємо як очно, так і дистанційно. Минулий рік у нас був весь дистанційний, тому що школи міста Дніпра не працювали в цьому, вони працювали виключно дистанційно. В цьому році вже багато класів вийшли на очне навчання, і тематика для кожної вікової категорії своя. Якщо ми говоримо про молодшу школу, то це дитина і незнайомець, 10 головних правил безпеки, поведінка, коли ти загубився або заблукав, дитина та автомобільний транспорт, а найбільш популярна сьогодні, от саме сьогодні з вересня, це безпечна дорога до школи, коли ми говоримо про те, як правильно переходити перехрестя, як правильно, скільки сигналів світлофору взагалі є для пішохода, багато хто помилково думає, що їх 3. І як, власне, дістатися зі школи і до школи самостійно і безпечно. Якщо ви зазначили, що помилково думає, що 3, я в тому числі. Скажіть, будь ласка, які, скільки їх? Що ми бачимо на перехрестях світлофори з 3 секціями або 2. 2 секції, де ще чоловічок часто намальований, то для пішоходів червоний та зелений, а секція з жовтим, то діти завжди говорять для машин, теж помилково, тому що для водіїв, хто керує цим транспортом. То 3 секції, то для водіїв. Тому дякую, також... дякую, що роз'яснили. Якщо ми говоримо про вже дорослу аудиторію, це старші школярі, це безпечний інтернет, відповідальність підлітків за порушення закону, поліція та громада, це профорієнтаційне заняття, протидія домашнього насильства і протидія булінгу в тому числі. Найпопулярнішою темою минулого року було безпека в умовах воєнного стану. Ми часто їх давали разом з ДСНС, тому що коли дитина знаходить якісь небезпечні пристрої, прилади, пакунки якісь залишені, треба правильно реагувати і правильно інформувати, куди саме треба телефонувати в таких випадках і що робити, що не чіпати, так, перш за все. Зараз вже трішечки ситуація змінилась, тому що діти вже навчені, охоплені цією темою максимально. Тому у нас зараз безпека дорожнього руху і протидія булінгу. Це основні напрямки, якими ми зараз працюємо. Ну і ще щодо безпеки. От є ж вимоги роботи з дітьми при сигналах повітряної тривоги. Які це? Обов'язково, коли вмикається сигнал повітряної тривоги, діти проходять в укриття. Якщо це очне заняття, ми разом з ними теж спускаємося в укриття. І за можливості, якщо обладнано так, що можна проводити далі заняття, якщо окремо кожен клас, то ми проводимо далі заняття. Якщо обладнано укриття так, що діти спускаються і всі разом, всі класи збираються в одному приміщенні, ми можемо або якусь загальну інформацію давати по безпеці дорожнього руху, вона є інформація потрібна всім, починаючи з 1 по 11 клас. Або просто очікуємо закінчення тривоги і підіймаємося до класів, коли вже буде відбій. Якщо ми говоримо про дистанційне навчання, то під час сигналів повітряної тривоги
ми вимикаємо, відключаємося, перед тим нагадуємо, щоб діти проходили до укриттів, бомбосховищ, або дотримувались правила двох стін. І відключаємося з ефіру, діти так само відключаються, найчастіше це вчитель їх відключає, і або очікуємо, коли закінчиться, якщо тривога недовга, ми повертаємося знову на той самий урок і продовжуємо заняття, або вже переносимо, що найчастіше і є проблемою сьогодення, це ці повітряні тривоги, які не дають змоги повністю охопити весь матеріал. Пані Наталю, а от з батьками дітей чи проводиться якась робота щодо їх безпеки? От просто сьогодні у мене перше в цьому році навчальному буде батьківські збори. Тематика, коли дитина загубилась, заблукала або зникла, що робити батькам. Буду підказувати, наголошувати на важливих аспектах. Але проводиться робота минулого року, проводилась постійно. В цьому році в мене особисто просто це перші батьківські збори. Мої колеги, шкільні офіцери проводять ці збори теж постійно, або є учасниками, або організаторами інколи навіть. Це можуть бути індивідуальні бесіди, якщо якийсь учень потребує більш індивідуального спілкування, так батьки запрошуються з вчителями безпосередньо. Або якщо це загальношкільні збори або класні збори. Ми теж долучаємось, інформуємо про правила безпеки, про правила перевезення тих дітей до школи, про підтримку дітей, тому що зараз вона є вкрай важлива, бо діти заглибилися в інтернет, і соціалізації у них не так багато, як було там раніше. Так? Тому дуже важливо звертати увагу на поведінку дитини, з ким вона спілкується, реагувати. І наша задача підказати, направити і батьків, тому числі дати відповідь на їх наболілі якісь питання. При проведенні занять от таких з безпеки, так, з дітьми, з батьками, з якими проблемами і викликами стикаються шкільні офіцери поліції? Якщо ми говоримо про дітей, то це найбільша проблема – це повітряні тривоги, які зривають заняття. І, на жаль, дуже не тільки наші заняття зриваються, але й заняття шкільні, наприклад, важливі там предмети алгебри, геометрії, які треба більше часу на їх вивчення. І тому вчителі часто приділяють увагу більш важливим таким заняттям, ніж безпеці дорожнього руху. Вони так і говорять: вибачте, ми не закінчили цей матеріал. І тому це є основною проблемою. Так само, якщо ми говоримо про дистанційне навчання, діти часто можуть зривати уроки, вмикаючи якісь відео, аудіо. Так, за вухо не притягнеш, не посадиш на місце. Абсолютно вірно. Коли ти в класі, ти можеш сказати там: Іванку, Васильку, сядь рівненько, слухай уважно, або якесь зауваження батькам зателефонувати. А коли дитина дистанційно, це важче вплинути. Так само може бути, що діти нібито є на уроці, але не вмикають камеру, немає на відео дитини, ніяк не контактує з тобою. І коли не контактує з тобою одна-дві дитини, ти розумієш, можливо, інтернету немає зараз, якась там проблема зі зв'язком. А коли так півкласу від'єднується, це теж. І тобі треба, по-перше, розробляти цікаві заняття, щоб дитині було цікаво на них бувати. В початковій школі це легше, а старшокласників зацікавити дедалі важче, тому що цікавіше пограти онлайн-гру з кимось, ніж послухати про безпеку. Використовувати свій гаджет по-іншому. Так, оце є також проблемою. А якщо ми говоримо про очні заняття, то діти зараз дуже активні. Я це розумію. Вони постійно сидять вдома, закінчились уроки, далі треба зробити домашні завдання, не встаючи з того самого крісла. Зараз у них є змога бачити один одного, і ми не проти. Вони навіть на уроках між собою починають спілкуватися, з'ясовувати якісь там свої відносини. Ми не проти, ми їм навіть допомагаємо в цьому коректно, правильно спілкуватися, тому що зараз виникло питання того, що діти інколи навіть спілкуватися правильно не можуть. Початкова школа їм взагалі важко, які дистанціювалися постійно, а тут так багато так. всього, і дітей, і вчителів, ще й поліцейські зайшли. Так.
Дякую. Ми на початку почули дуже такі вражаючі цифри по кількості ДТП. Пані Людмило, повернемось трошечки до вас. З місця скупчень, де саме у нас відбувається концентрація саме дорожньо-транспортних пригод? Так, у нас є такі місця, і вони багатьом вже відомі, тому що багато слідкують із соцмереж за тим, що у нас відбувається на вулицях міста, то можемо з певненістю сказати, що от одні із таких місць концентрації ДЦП – це проспект Слобожанський в районі вулиці Калинової, Байкальської. Також є вулиця Маршала Малиновського, Запорізьке шосе, район Шинної, вулиці Панікахи, як відомо. Потім вулиця Криворізька, Макарова. Є ДТП, бувають на Донецькому шосе, на вулиці Березинському. Також дуже щедрий на ДТП – це проспект Богдана Хмельницького. І вже було в цьому році, коли було кілька ДТП, де саме страждають пішоходи. А пішоходи страждають чому? Тому що і гинуть пішоходи, тому що вони порушують правила дорожнього руху. І це було саме на проспекті Богдана Хмельницького. Криворізьке шосе, там також стаються ДТП, вулиця Аеропортівська, Яснополянська, і ще є проспект Поля, Пушкіна, Філософська. Оце такі тому, є у нас місця по місту. Будьмо особливо уважними саме будьмо на цих особливо уважними. Так, місцях. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про ситуацію на дорогах Дніпра та безпеку дітей у вересні. В гостях нашої студії були пресофіцерка управління поліції в Дніпропетровській області Людмила Копиленко, начальниця відділу зв'язків із громадськістю управління патрульної поліції в Дніпропетровській області Наталя Очеретяна. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».